Дозвольте запитати вас про вашого 25-го члена екіпажу з Яну Капу. Насправді, влітку ця новина сколихнула ефір, бо це була сенсація, ніхто не знав, що з вами була ще собака. І Полозов навіть говорив, що я пов'язую звільнення собаки, переговори про її перевезення в Україну тривали 4 місяці. Я також говорив, що я сподіваюся, що якщо ми звільнимо собаку, то ми звільнимо моряків. Собаку звати Джесі. Перед нею була сестра Ненсі, така ж сама. Ми її віддали в Київ, вона знаходиться тут. По Джесі, вона її, скажімо так, кормив, заботився, це механік мій Чуліба, також як її обміняли і перву, або повернули військовополоненого 25-го члена екіпажу сім'ї Чулібі. Багато цікавого, коли вивели в Керчі, да, ми сиділи, там ставив питання, я 25-й член екіпажу, кажу, чого ви не взяли? Я говорю, його ніхто не приглашав. Тобто цікаво було, що коли співробітники, силовики Російської Федерації зібралися там в мене, скільки я знаю, в каюті, в командира каюті рейдбуксеру Яни Капу. Собака знаходилась там, ховалась, вона була там, і вони не знали. І вони сиділи, вона схватила одного за штани і вкусила. Ну, ось така цікава історія, напевно, поняла, хто що, і почала діяти згідно, як потрібно. Ну, ось так було. Потім мені сказали, що поміняли вже одного військового нашого полоненого. Я не зрозумів спочатку, як, говорю, хто, мені показують, що віддали собаку. Я вже зрозумів, що все, слідуча очередь наша буде, що якщо собаку віддали першого військового полоненого, 25-го члена всіх, зрозумів, що у нас Україна бореться за нас, всіх, хто можна, і що ми повернемось. Дякую.